Отож, панове, покажу вам класичну ситуацію на пасті, класичний вулик-лежак. Без прикрас, без, як то кажуть, фальсифікації, що ми маємо. Дивимося по деталях. Отже, верх вулика повинен бути от такою от жестю. Жесть повинна бути загнута або красиво положена сюди. Чого? Для того, щоб пасічник не різався. Всі кутки повинні бути гладенькі. Бачите, тут загнуто, тут все загнуто, тут загнуто. Кутки повинні бути гладенькі. Але бажано, навіть, щоб цих прорізів не було, щоб вода сюди не мала можливості потрапити. Далі. Вулик-лежак має мати потужні ручки, які повинні складатися або зніматися. Чого? Щоб було легко перевозити. І швидко, швидко грузити. Далі. Вулик-лежак має мати собі певні льотки. Які мають бути льотки? Ну, цей вулик у нас не функціонує. Лежаку прильотні дошки. Чого прильотні дошки? Для зручності бджоли. Покажу на яблуку. Бджола прилітає, крутиться. Вона прийшла тяжка з нектаром. Раз впала в траву, якщо нема прильотки. Так вона раз впала сюди. Можуть, звісно, сюди сідати, але їй зручніше. Це може і не бути, якщо вам тяжко перевозити, або вони повинні бути сйомні. Далі. Загороджувачі. Загороджувачі повинні бути обов'язково. Обов'язково. Не глухі, а повинно бути два режими. Один глухий, другий для перевезення. Ми в основному користуємося цим, що для перевезення. І якщо на зиму, то тако. Обмежуємо поток повітря, зменшуємо до 1-2 бджіл. Може бути оця решітка ще... Третій варіант може бути, це для від мишей. Ну, в даному випадку у нас знаходиться так. Можуть бути верхні льотки круглі, в даній конструкції вулика не круглі. Ну, і те саме ми бачимо знизу. Їх, як правило, повинно бути 4. Чого? Бо вулик-лежак цей на 24 рамки. Можна розділити, садити всередину дві сім'ї. Через то повинно бути 4 льотка. Це класичний варіант вулика-лежака. Дивимося далі. Що вулик повинен мати всередині? По-перше, коли відкривається кришка, повинні бути завіси. Завіси повинні бути для того, щоб вам не тягати цю кришку, бо коли вулику лежаку, воно не практичне. По-друге, повинна бути отака от штука. Ну, вона в нас знову ж таки, бачите, перетерлася. Отака от штука повинна бути для того, щоб кришку фіксувати. Тобто, це для того, знову ж, для зручності. Не дощечками підставляти, які збиваються по руках, падають, б'ють, не ще щось. А ця от штуковина і повинно бути ось так. Тобто, бачите, воно так і було. Просто у нас цей вулик не функціонує, тому маємо, що маємо. Ну, а зараз використаємо дерево. Далі. Вулик-лежак в класичному варіанті має стелину. Ось до є стелинні дошки. Я ними не користуюся. Повинні бути стелинні дошки в класичному вулику-лежаку. Я ними не користуюся, і через то, мене тут нема стелини, але є фальці на стелину. Ми використовуємо, це знову ж таки, старі холстики. Просто холстик використовував в цьому вулику. Ось так. Через то холстик і все. Ну і верх накривали, але це все викидається, воно поки що тут храниться. Прорізи для того, щоб вставляти фанеру. Щоб можна було ділити на дві частини. Це використовують для маток помічниць. Ну, не будемо вдаватись технологію, це повинно бути в класичному варіанті. Ну і фальці під рамки. Бачите, що може бути? Що може бути, коли у вас не буде тримача для цього? Ну і ще одне, дуже важливий момент. Пасічники чогось твердо переконані, що льоток нижній повинен бути прям плоско по дошках. Да? Я вважаю це неправильно, що воно повинно бути по дні. Чому? Тому що коли бджоли зимують в лежаку, там підрамковий простір буквально сантиметр. В класичному варіанті. Сантиметр рідко коли два. Суть не в тому. Суть в тому, що коли ми вішаємо рамку, бджола осипається, вони зразу ж закладають льоток. І бджоли тоді не мають доступу свіжого повітря, і вони гинуть через те, що в них дуже велика концентрація вуглекислого газу. І немає доступу свіжого повітря. Тому я вважаю, що цей момент абсолютно недоречний, бо є лежаки, коли немає цього верхнього льотка, але все одно концентрація відбувається отако. Тобто сюди зайшло,
пройшло через клуб і або сюди вийшло, або вийшло через стелину. І це пасічники повинні розуміти. І коли є ще верхній льоток, ще добре, але тоді вже не така циркуляція повітря. І тоді буде сирість появлятися в вулику. А коли немає, ну, коли цей льоток не функціонує, сирість буде. Коли цей льоток функціонує, але його треба робити вище, для того, щоб коли бджоли осипаються, не закривати цей льоток. Бо завжди аргументували, що бджола має зайти, їй повинно бути зручно. Панове, то все фігня. Бджола може залізти по будь-чому. По пластмасі, по металу, по всьому. Бджіли є спеціальні для цього приспособи. Тому рекомендую робити льотки вище. В нових вуликах, в своїх нових вуликах, які ми робили, 12-рамкові, воно так і є. Є днища в нас, в яких воно не знизу, тобто воно не йде з самого низу, воно йде вище. Навіть люди, які ми відправляли такі днища, вони питаються, а чо так? Кажуть всі пасічники, що повинно бути рівно. Фігня, не повинно бути рівно. Чому? Тому що бджоли самі ж собою закриють ті льотки. І в такому випадку пасічнику треба контролювати пасіку, щоб чистити ті льотки. В цей момент є. Коротше, рекомендую робити хоча б на сантиметр від підлоги. Це вже з власного досвіду. У мене не один раз гинули сім'ї. Не від того, що там в мене корм закінчився, чи там хвороби, чи ще щось. Ні, здорове, повністю сім'я. Знизу льоток закупорюється, і потім я бачу, що в вулику велика кількість сирості, а бджоли мертві. Тобто такий момент є. Вони на кормі сидять, потім такі сім'ї, коли в мене гинуть, я беру на них, роблю невеличкий аналіз. Дивлюся, чи є кліщ, дивлюся, що всередині бджоли в органах, чи може нозематоз, ще щось. Ну, як правило, цього всього не знаходиться. Це в лежаках в мене переважно така проблема, тому що всі старі лежаки ще робив мій дід, і він робив от по класичному варіанту. В принципі, це що по вуликах лежаках. Підписуйтесь на наш канал Beekeeper of Ukraine. Всім гарного дня. Тримайтеся кубки. Слава Україні, слава нація, з нації і пиздець Російській Федерації. Ну і ще підписуйтесь на всі ресурси, які в нас є в описі під відео. Всім гарного дня і на все добре. Бали кислі. Коли ви вже достигнете?